Ваша чечка наговорила. Добрий вечір, зі святами будьте здорові для нас, що ми і багаті, і розумні, і трохи вміємо щось співати. А я хотів запитати в чачки, що означає їхня назва, але вони нам так і не сказали. Ми вам після розкажемо. Спувайте, хлопці. Зараз дождати, бути здоровими і веселими.